Правий сектор Чернівців висловив своє ставлення щодо результатів сесії міської ради, яка відбулася у четвер, та призначення нових керівників силових структур. Також активісти коротко розповіли журналістам про те, що зробили за декілька останніх тижнів. За нашого впливу познімали ми всіх керівників лісової галузі. Це, знаєте, одна з найбільших проблемних, де найбільше розкрадання відбувається. Думаю, з десяток, мабуть, прокурорів, голів районних відділів міліції. Як стверджують активісти, на черзі органи місцевого самоврядування, особливо їхні керівні особи. Головні претензії у них до секретаря міської ради Ярослава Кушнірика, його заступника Олександра Паскаря та депутата міської ради Олексія Каспрука. Правий сектор заявляє, ці люди мають піти від влади, а на їхнє місце треба призначити нових людей. Це має відбуватись після громадського обговорення, після роботи експертних груп, після того, як громада буде знати, хто ці люди, що за ними було. Їхній чіткий план діяльності в органах чи державної влади, чи то буде депутатський корпус. Почули активісти на свою адресу і критику. Їм закидають те, що всупереч оголошеній люстрації правий сектор дозволив на сесії міської ради сформувати виконком, до якого не війшов жодний представник громадських організацій. Навпаки, крісла виконавчого комітету закріпили за людьми, які давно себе скомпрометували. Виконком – це кабінет міністрів міста Чернівців. І нікого, ні підприємців, ні громади, ні пенсіонерів, ні афганців, ні там, не знаю, оборони, де ті організації, які дійсно були на Майдані. Незважаючи на досить високий градус спілкування, присутні дійшли певного компромісу. Владу треба міняти. Щоправда, представники правого сектора зауважили, їхні заяви та пропозиції на посади несуть рекомендаційний характер.